вас до сьогоднішнього випуску програми «Місто». Наші журналісти підготували матеріали про найважливіші події вихідних і понеділка у Кривому Розі. В студії Марина Куть. Почнемо з короткого огляду головних тем. Остання гастроль. Сьогодні вранці по дорозі з концерту в Кривому Розі загинув у ДТП лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Телефонний терорист. Сьогодні затримано автора анонімного дзвінка про замінування шкіл, дамби і мосту у Кривому Розі. Недільний мітинг. Криворізькі організації патріотичного спрямування засудили силовий метод зміни влади та проплачені акції в місті. З пікету на передову. Відсьогодні повістки військкоматів роздають у приміщенні міськради. На прийом до мера. Сьогодні Юрій Вілкул провів особистий прийом громадян. За неповну оплату така ж і послуга. Як добитися ефективності теплопостачання і оплати за цю послугу, радились представники ОСББ, будівельних кооперативів та Криворізької теплоцентралі. Собачий злочин. Батьки дитини, яку покусала вівчарка, вимагають покарання для сусіда, господаря собаки. Фото і вінегрет. Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» запропонував городянам різноманітне дозвілля. Сьогодні вранці на трасі неподалік села Лозуватка в дорожньо-транспортній пригоді загинув відомий український співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Учора «Скрябін» виступав у Кривому Розі на честь 25-річчя гурту. На жаль, цей концерт став останнім у житті талановитого музиканта, палкого патріота України. Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди, так скучно. Андрій Кузьменко, більше відомий мільйонам українців як Кузьма Скрябін, ніколи не був таким, як всі. Плисти за течією не було в його характері. Ні в житті, ні в своїх піснях, котрі наспівували декілька поколінь, не боявся говорити правди, якою б жорсткою та невигідною декому вона не здавалася. Таким Скрябін запам'ятався і журналістам нашого телеканалу. Так склалося, що останнє в житті інтерв'ю Андрій Кузьменко вчора дав для програми «Артикул» телеканалу «Рудана». У нього дуже чітко виражена політична позиція. То, що мені вчора запам'ятався. Да? Тобто є люди, які говорять, що все добре, і там не раніше було плохо, а зараз все добре. Він говорить, буде добре тоді, коли буде добре всім нам, народу. Вот. І від цього позиція, в принципі, те, що він сказав нам в інтерв'ю, багато по поводу того, що зараз відбувається, мабуть, це були такі самі точні слова, і після яких можна сказати, що це дійсно чоловік патріот. У рамках туру, присвяченого 25-річчю гурту, Скрябін відвідав декілька міст України. У Кривому Розі музикантів чекали із нетерпінням. Ті, які завжди відіграли на всі 100, інакше не вміли. Вчорашній концерт для мене видався просто нереальним. Вчора я себе відчув майже найщасливішою людиною в житті, так як я з ним в обнімку, можна сказати, горлопанив його старі хіти. Це було класно і неперевершено. Я вам скажу, що треба бути реальним мазохістом, щоб після такого взяти і поїхати з вашого міста. І тому я вклянувся, що я сьогодні того не зроблю. А якщо я сьогодні того не зроблю, то я нафіг виїхати звідси взагалі. Вчорашній концерт у Кривому Розі став останнім для Андрія Кузьменка. 2 лютого з самого ранку він сів за кермо свого позашляховика та вирушив до Києва. Поспішав, адже зі столиці мав вилетіти до однієї з європейських країн. А далі – сухі факти міліцейського звіту, котрі шокували Україну. На автодорозі Кіровоград-Запоріжжя на 86-му кілометрі на закругленні траси було скоєно зіткнення автомобіля Toyota Sequoia з автомобілем ГАЗ. Молоковоз. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Toyota загинув на місці ДТП. Іншим учасникам трагічної аварії пощастило більше. Водій молоковоза зазнав незначних ушкоджень. Його пасажирка госпіталізована в 9-ту міську лікарню. Тяжчих травм зазнала жінка, що їхала у позашляховику разом зі співаком. Її швидка відправила до 2-ї міськлікарні. Молода жінка, яка пострадала, у якої на сьогоднішній момент мається повреждення позвоночника не тяжелої степені, і множественні ушиби. Її состояние, в общем-то, на сьогоднішній момент можна признати состоянием середньої тяжести. Вона лечиться в нашій лікарні, в відділенні політравм. Кілька днів тому широкому загалу була презентована пісня Скрябіна «Кінець фільму». Вона мала стати першим оприлюдненим синглом нового альбому гурту. Вже кінець.
Злий телефонний жарт підняв на ноги усі міські служби. Анонім стверджував про замінування кількох об'єктів центрально-міського району. Ретельна перевірка вибухівки не виявила, а ось зловмисника знайшла. У неділю до обласного управління Служби безпеки України один за одним надійшли три анонімних повідомлення про замінування трьох шкіл на житловому масиві Карачуни, Залізничного моста і Карачунівської дамби. К нам сообщение пришло в 4:30 от городского управления. Туда звонила, ну, насколько мы уже сейчас знаем, СБУ. Спільними зусиллями Служби безпеки України, міліції та рятувальників було обстежено усі об'єкти. Вибухових пристроїв і речовин виявлено не було. Райвідділ був піднят по тривозі. Ми всі, звісно, ці об'єкти, ну, скажімо так, окружили, обезпечили безпечність. Вот, созвонились с руководством школ, чтобы детки в школы не пошли, в школы 12, 23 и 79 школы. Вот. Ну, довольно оперативно отработали, получили информацию о том, каким образом правонарушитель сообщил, он звонил по телефону, и благодаря оперативным действиям наших оперативных сотрудников, оперативных служб, установили этого, это бомж, проживал он на дачах, вот. Но о нем, о его существовании райотдел знал, потому что мы уже с ним пересекались, он ранее судимый. Вот. И поэтому так довольно оперативно уже, еще утром, еще до 8 часов он был, в принципе, уже задержан. У найкоротший строк встановили особу і затримали 41-річного чоловіка без певного місця проживання. У жартівника вилучено мобільний телефон, з якого надходили повідомлення про замінування. Сам затриманий, каже, телефонував, не контролюючи свої дії. Зараз розумію, що був п'яний, наговорив всякого різного. Ну, розкаюваюсь, знаю, що. Активну участь у перевірці об'єктів брали фахівці міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Якщо враховувати Карачунівську дамбу, водосховище, то це дуже велика проблема внаслідок її підриву або часткового руйнування могло відбутися затоплення мешканців району. Нельзя ж не виключати в той же час і загрозу, яка могла б виникнути, якби воно дійсно так було, це для трьох шкіл, де проходять навчання діти, ну, приблизно, я так скажу, в кількості 600 чоловік. Треба було реагувати негайно і негайно перевіряти. Були всі перевірені і Карачунівське водосховище дамба, і три загальноосвітні школи були перевірені як піротехніками, так і Державною службою надзвичайної ситуації. Їхні працівники, рятівники разом, комплексна комісія здійснювала перевірку цих об'єктів. Можу сказати, що як Державна служба надзвичайних ситуацій, так і районний відділ міліції на відміну справилися з цим завданням. Відомості за даним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 Кримінального кодексу України. Служба безпеки України попереджає, що завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей чи іншими тяжкими наслідками, порушує безпеку суспільства, заподіює істотну майнову шкоду та призводить до інших негативних наслідків. За таке діяння Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. За те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки або вчинено повторно, позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. 1 лютого у Кривому Розі пройшов мітинг громадських організацій. Розпочали його на 95-му кварталі, а завершили у будівлі міськради. Подробиці далі. Цієї неділі у самому серці міста вирували неабиякі пристрасті. На 95-му кварталі поруч із пам'ятною стелою Героїв Революції зібралися представники різних патріотичних громадських організацій, аби висловити свою позицію щодо останніх подій в місті. Нагадаємо, вже кілька днів сесійну залу міськради займають пікетувальники. Перенесення акцій протесту із наметового містечка до зали ставило під загрозу проведення пленарного засідання сесії міської ради. Депутати таки провели його в строк у приміщенні Дзержинського райвиконкому. Ті, хто зібрався на акцію 1 лютого, запевняють, ратують в першу чергу за простих криворіжців. Мітингувальники вважають за потрібне мати можливість відвідувати сесії як міської, так і районних рад, мати доступ до обговорення рішень, зокрема тих, що стосуються бюджету, та контролювати цільове використання коштів громади. Саме ці вимоги вони
згодом пропишуть у своїй резолюції до керівництва Кривого Рогу. Проте спосіб впливу на владу активісти бачать відмінний від того, який обрали представники наметового містечка, що біля будівлі міськради. Мы волонтеры, ездим на передовую, среди нас есть действующие военнослужащие, которые на сегодняшний день находятся в отпусках, на реабилитации. И наша цель поддержать инициативу в том плане, что Россия действительно является страной-агрессором, нам это известно как никому. ДНР и ЛНР, убивающие наших граждан, украинских, украинцев, являются террористическими организациями, но мы против того, чтобы под эгидой каких-то псевдопатриотических сил с какими-то своими отдельными идеями и говоря о том, что они являются громадой Кривого Рога, самостоятельно сделали, с нашей точки зрения, незаконную смену власти путем отставки или вынуждения к отставке. Мы предлагаем, чтобы власть избирала наш город, мы криворожане, но путем голосования. То есть мы частично поддерживаем идею, но делать революции, делать то, что сейчас находится, что происходит в Донецке, в Луганске, мы это видели, мы знаем, как там страдает народ. Мы против силовой смены власти. Вже біля входу до міської ради представники зібрання висловлювали думку, що за патріотичними гаслами деякі особи приховують власні корисливі мотиви. Ваші організатори вимагають тільки посад. Ваші організатори вимагають тільки особистого. Вашим іменем рвуться до влади. Будуть вибори, люди визначаться, що і хто, і як. Резолюція до мітингу патріотичних сил, до організаторам безстрокової акції під стінами міськвиконкому. Тобто до тих, хто знаходиться всередині. Учасники нашого мітингу виступають проти існуючої влади в місті. Ми підтримуємо усі протестні акції, мета котрих – контроль за діяльністю місцевої влади, тиск на міськвиконком і міськраду з метою покращення життя міста та захисту миру у Кривому Розі. Але коли організатори таких акцій використовують кримінальні авторитети, ми проти того, аби на ці протестні акції приводили людей кримінальних кіл, котрі використовуються організаторами таких акцій за гроші. Ми вимагаємо від організаторів таких протестних рухів зупинити використання кримінальних елементів та методу проплачених мітингів на подібних акціях, оскільки це паплюжить ім'я Революції Гідності. Я ще раз повторюся, коли люди, є тут люди, дійсно ті, що бачать такий метод впливу, коли вони дійсно тут за ідею, вони тут є, але ваше ім'я паплюжиться, коли до цього всього долучають проплачену тітушню. Це перевірена інформація. Дійти згоди у принципових питаннях представникам громадських організацій, що обстоюють різні позиції та методи впливу на ситуацію в місті, наразі не вдалося. Переговори між опонентами тривають. Є частина людей, я не буду за всіх казати, але частина людей, котра отримує за знаходження в міському сесійному залі якісь кошти. Вони запропонували нам наглядову дію за тим, щоб там не було далі проплат. Ну, власне, що це для нас значить? Це значить, що нас просто хочуть ввести в оману і просто-напросто вони оплати будуть здійснювати трошки іншими методами, але я так думаю, що будуть продовжуватися. Мені зараз запропонували підписати протокол вчорашнього круглого столу. Значить, після заданого мною питання про те, чи буде припинено проплачування людей, відповіді однозначної не було, просто була пропозиція про те, щоб ми могли це контролювати. А сьогодні вже пропонують підписати протокол загального круглого столу. Я в тому протоколі поки що не знаю, що вони там пропонують, і, власне, підпис ставити поки не буду. Від сьогодні отримати повістку військкомату можна було у приміщенні виконкому міськради. У понеділок там працювали представники центрального міського райвійськомату. Подробиці далі. З сьогоднішнього дня у виконкомі міськради працюватиме мобілізаційний виїзний пункт. Тут чекають на добровольців та тих, хто підлягає призову в четверту хвилю мобілізації. Діє інформаційний пункт. Представники райвійськкомату повноважені виписувати повістки на місці. У чоловіків запитують, коли їм зручно прийти до військового комісаріату на медичний огляд. На 16-ту годину до пункту звернулося більше 15 осіб. Багатьох із них, за словами військових, не можна мобілізувати за станом здоров'я чи з інших причин. Підходили люди, які мають
инвалидность, то есть это однозначно те люди, которые не пройдут медкомиссию, не смогут отдать свой долг родине и послужить родине. Вот. По крайней мере, вы на месте можете. Да, мы здесь находимся для того, чтобы все-таки в первую очередь объяснять принципы мобилизации, кто подлежит, кто не подлежит, отвечать на вопросы, какие бы это ни были вопросы. И всем желающим, всех желающих направлять по месту жительства военкоматы для прохождения медкомиссии. Сегодня здесь работает Центрально-городской район, завтра, мы думаем, будет работать какой-то другой военкомат города. И так чередоваться, и кроме этого планируется создать такие пункты по всему городу, в местах скопления людей. Військові кажуть, що багатьом вони не можуть передати повістки особисто в руки, бо потенційні мобілізовані часто уникають спілкування з представниками військкоматів. Якщо люди, які підлежать мобілізації, ну по каким-то причинам їм не доставлені повістки по адресу, по місту жительства, вони можуть підходити к нам, ми будемо розбиратися в режимі онлайн, телефонному режимі, будемо встановлювати, де вони стоять на учеті, будемо осуществляти цю роботу і допомагати людям. Сложная сегодня обстановка с оповещением людей, с военкоматами. Многие люди, много уклонистов. Вот, здесь будут у нас списки, где может каждый пройти и узнать, стоит ли он уже как человек, которого скоро могут отдать правосудию или нет. Потому что некоторые люди и не знают о том, что они к ним шлют повестки. Они или не проживают по дому, или не открывают двери. Потом оказывается, что они уже в розыске, их дела могут передаться в прокуратуру. Всі бажаючі можуть поцікавитися у пункті інформацію, чи знаходяться вони у розшуку і чи приносили їм повістки. Не обійшлося без драматургії. Ідейний натхненник мешканців сесійного залу та наметового містечка Владислав Штефан пообіцяв записатися у ряди добровольців, якщо це зробить присутній на той час у фойє перший заступник міського голови Олександр Фіщенко. Завтра запланував ряд мероприятий. Я можу завтра з утра, я маю доложити. Со скільки починати? З 9 утра. Хорошо, я на 9. Олександр Фіщенко припинив цей фарс, записавшись добровольцем і отримавши на завтрашній день повістку. У Владислава Штефана далі слів діло не пішло. Владислав, ви ж обіцяли записатися. Обов'язково. Тільки після депутата. Тільки депутат, після депутат. Після поіменного. Перелік депутатів, які проголосували за це. Ми тільки після них. Після них. Официально я подтверждаю, что наравне с депутатами написать заявление и пойти в добровольческий батальон. Сьогодні міський голова провів особистий прийом громадян. Поспілкувалися з мером Восьмирогородян. З якими питаннями зверталися люди, знає наш кореспондент Ігор Кононенко. За майже годину, що наша знімальна група перебувала у приймальні громадян, Юрій Вілкул встиг поспілкуватися з трьома мешканцями міста, які прийшли зі своїми проблемами та пропозиціями. Теми різні, по кожній необхідна консультація спеціалістів відповідних управлінь виконкому міськради. Першим відвідувачем був молодий чоловік, у якого тяжко хворіє донька. За словами батька, в одній з лікарень міста їй була надана некваліфікована медична допомога, що й спричинила погіршення стану здоров'я. Чоловік вже витратив на лікування дитини всі гроші, а вони потрібні для подальшого лікування. Але вже в лікарні іншого міста. Я дав команду, щоб розглянули всі питання і розібралися з тим, що було. Але я так зрозумів, для вас і для нас найголовніше, що буде. Що нам зараз робити, щоб це все правильно. То, що ми служебне розслідування і по цим всім питанням назначили, це я ще в суботу дав команду по цим питанням. А сьогодні, зараз ми повинні подивитися, що можна зробити. Я вам хочу сказать и предложить то, что в больнице Мечникова в Днепропетровске очень хороший специалист. Я могу решить вопрос с главврачами и детской больницы, и больницы Мечникова, чтобы приняли вашего ребенка, посмотрели и сделали все возможное. Если в Киеве там вы считаете нужным, давайте в Киеве решим. Если на какая-то помощь, это дети, это святое. Друге питання, на вирішення якого розраховує відвідувач – це покращення житлових умов. Міський голова зазначив, що готовий надати допомогу, але в рамках чинного законодавства. Ми побачимо, що ми можемо зробити по цьому питанню, але я і говорю, що тільки в рамках закону, тому що будь-які відклонення від закону, ви знаєте, що є правоохоронні органи, контролюючі, які все одно повернуть все.
все на место своє. Поэтому ми будемо смотреть. А ця відвідувачка наполягає на тому, аби у Тернівському районі ліквідували спеціальний заклад, який входить до складу протитуберкульозного диспансеру. Подібне сусідство її лякає. Каже, у цьому закладі проходять лікування наркозалежні. Це останнє протитуберкульозного диспансера, де знаходяться на ліченні пацієнти, маючи і туберкульоз, і наркозалежність. І тому це здання вимушено охоронятися, імаються штатні охранники, і плюс ще мощний забор, який дозволяє мінімізувати контакти даної категорії пацієнтів із зовнішнім світом до виздоровлення. За словами Юрія Вілкула, якщо цих пацієнтів лікувати в іншому місті, невдоволених не стане менше. А тут будівля знаходиться під охороною та за надійною огорожею. І все-таки міський голова доручив розібратися з цим питанням. Увійти до комісії запропонував відвідувачці. Давайте створимо і депутатську комісію, і медичну комісію, щоб ще раз розглянули цей питання і дали нам пропозиції повністю по цьому питанню. Візьміть і громадські організації, пусть подивляться цей питання, дадуть нам пропозиції, якщо цілесообразність, там їх нахождення. Ця жінка звернулася до міського голови з проханням роз'яснити, як правильно оформити документи на землю. У цьому конкретному випадку їй необхідна допомога відповідної служби, яка обслуговує Криворізький район. Межі Криворізького району утверджуються Верховною Радою України. Тому, якщо межі міста утверджені і ви не входите в ці межі, тоді звертайтесь в Криворізький район, який утверджується Верховною Радою України. А щоб не було тяганини, мер доручив начальнику міського управління земельних ресурсів тримати на контролі це питання. Помогите чоловіку обратитися правильно, щоб було рішено в Криворізькому районі. Якщо є можливість, позвоніть туди і скажіть, подійдіть до Іванову Петрову, от як ви, я б сказав, подійдіть до Бризецькому, я це саме. Точно так же, позвоніть туди, скажіть, були у нас, але вони не на нашій території. Прийміть і рішіть, будь ласка, цей вопрос для чоловіка. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. За неповну оплату така ж і послуга. Як добитися ефективності теплопостачання і оплати за цю послугу, радились представники ОСББ, будівельних кооперативів та Криворізької теплоцентралі. Собачий злочин. Батьки дитини, яку покусала вівчарка, вимагають покарання для сусіда, господаря собаки. Фото і вінегрет. Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» запропонував городянам різноманітне дозвілля. Борги, що їх мають люди, які вчасно не платять за тепло, залишаються великою проблемою для теплогенеруючих підприємств у місті. Представники Криворізької теплоцентралі провели зустріч з головами житлово-будівельних кооперативів та ОСББ. Про що говорили, знають наші журналісти. Головною темою зустрічі керівництва Криворізької теплоцентралі з керівниками житлово-будівельних кооперативів та ОСББ стало питання своєчасної та повної оплати за спожиті послуги. Однак голови ЖБК порушували інші теми. Зокрема, говорили про бездіяльність виконавчої служби та неможливість цільового використання грошей у зв'язку з блокуванням рахунків. Присутні гостро відреагували на закид представників теплоцентралі, мовляв, борги споживачів зростають, бо неефективно працюють голови ЖБК. Все ми розуміємо, що потрібно за отримане теплопостачання оплачувати і сплачувати в повному обсязі. Але в житлово-будівельних кооперативах складається такова ситуація, що на протязі дуже багатьох років ми всі голови проводимо дуже велику працю. Мало того, що ми проводимо роз'яснення, мало того, що ми кожен буквально місяць, наш бухгалтер, коли віддає платіжку, він обов'язково ставить на відомо, що потрібно сплачувати, і всі ми це розуміємо. Але всі ми знаємо, що згідно статті 62 ми повинні сплачувати в повному обсязі і своєчасно. Голови ЖБК пояснюють, із боржниками проводиться систематична робота. Чимало позовів направлено до суду. Однак у переважній більшості виконавча служба надсилає відповідь. У боржника немає майна, яке можна було б стягнути задля погашення боргу. Натомість Криворізька теплоцентраль недоотримує за надані послуги чималу суму. Тож підприємство вдаватиметься до жорстких заходів. Платіжна дисципліна зараз дуже низька, вона помітно знизилась по сравнению з прошлым отопительным сезоном. Население города, которое имеет форму собственности, если у них есть балансодержатель дома, это управляющая компания, то они проплачивают порядка 70% платежей за коммунальные услуги. Ситуация ЖСК и СМД значительно другая. Домами ЖСК и СМД оплачено лишь 40% начислений за текущий отопительный сезон. Это самый низкий показатель, один из самых низких по Украине. Со 2 февраля ряд домов ЖСК, которые в этом отопительном сезоне не платили ни одной гривны, мы будем ограничивать тепловую энергию к их домам, про что их уже, конечно же, согласно закону,
уведомили еще в понедельник, и конкретно 2 февраля мы уже будем принимать соответствующие действия, так как они, ну, как нам диктует их закон. И будем в этом ключе работать максимально так, насколько это в наших силах. Потому что мы максимально заинтересованы в том, чтобы люди все-таки одумались и заплатили нам за потребленную тепловую энергию, которую мы, в свою очередь, грубо говоря, предоставили в кредит. Дмитро Дудніченко зазначив, що чимало голів ЖБК не з'явились, а представників ОСББ не було взагалі. Учасники зустрічі зійшлися на необхідності індивідуального підходу до кожного ЖБК та надання юридичних консультацій фахівцями теплоцентралі. Однак питання про оплату вирішити не вдалося. Оскільки злісні неплатники навряд чи терміново розрахуються, через їхню недобросовісність доведеться страждати тим, хто регулярно оплачує спожиті послуги. Окремі висотні будинки у місті мають проблему із постачанням питної води. У Кривбас-водоканалі про це знають і намагаються розв'язати це питання. Мешканцям вже нагадують і про їх обов'язки, а саме про своєчасну і повну оплату послуг. Я в очередний раз звертаюся до уважаємим жителям Кривого Рога з настоятельною просьбою погасити задовженість за услуги водопотребління і водоотведення і своєчасно оплачувати текущі платежі. Сейчас нелегкое время, понятно, мы ощущаем на себе все инфляционные процессы, но вода и канализация – это те блага, которые значат для человека неизмеримо больше, чем они стоят. В частности, в Кривом Роге, несмотря на то, что наш регион является маловодным, услуги водоснабжения являются самыми дешевыми на Украине. Для сравнения можно привести в пример Днепропетровский водоканал. Цена куба воды – 4 гривны 68 копеек. При том, что у нас 3 гривны 58, Никополь 3,60, Желтые воды 9 гривен 30 копеек, Днепродзержинск 4 гривны 2 копейки, Павлоград 5 гривен 36 копеек, Новомосковск 9 гривен 23 копейки. Ну, можно продолжать бесконечно. Это даже вода стоит дороже в тех городах, которые стоят непосредственно на реке Днепр. Кроме того, для наименее социально защищенных слоев населения существует система льгот и субсидий. Всегда специалисты и водосбыта, и соцзахиста всегда помогают людям их организовывать. Поэтому я хочу еще раз настоятельно сказать, чтобы все поняли. Не будет 100% оплаты за воду, не будет 100% качественной услуги. Нет возможности у энергетиков кредитовать водоканал, и, соответственно, у водоканала нет возможности предоставлять безоплатно эту услугу. На початку осені минулого року на 7-річну дитину напав собака породи німецька вівчарка. З того часу минуло майже 5 місяців. Дівчинка досі проходить реабілітацію у психолога, а господар собаки не поніс покарання. У ситуації розбирались наші кореспонденти. Ця жахлива подія трапилася ось на цьому місці. Тим осіннім днем ніщо не віщувало біди. Мати займалася по господарству. 7-річна Софійка проводила вільний час на вулиці, граючись із сусідським хлопчиком неподалік будинку. Ближче до вечора сталося непередбачуване. Дитина опинилася на землі, її шматувала собака. Моя дочка грала з сусідським мальчиком Ілюшею. Ходили на вулиці, там, общались, розмовляли. Потім Ілюша відкрив свою калітку. Начал на ней качаться. Тут выбежала собака, которая гуляла у них во дворе просто так, без привязи, без ничего. Выбежала собака, набросилась на моего ребенка. Софья упала. Хорошо, что хоть закрыла лицо руками. Собака ей оторвала правое ухо, вырвала сзади часть кожного покрова затылка. Большого размера. На голове было множественные следы зубов. Левое ухо тоже было покусано, спина была покусана. То есть ребенок качался, пытался как-то защитить себя. На крики сусідів вибіг господар вівчарки, який відтягнув собаку від дитини. Дівчинку негайно госпіталізували в першу лікарню, де їй зробили не одну операцію. За словами матері, за увесь час лікування господар собаки жодного разу не поцікавився здоров'ям дитини, що змусило батьків постраждалої звернутися до відповідних органів. Ми написали заявлення прокурору міста о том, что действия милиции были неправомерны. Милиция к нам, участковый, не приехал, не общался ни со мной, ни с ребенком. На что мне прокуратура ответила, что действия милиции были правомерны, склада злочину вони тут не бачат, и участковому было сделано зауваження.
После того я обратилась на горячую линию Гречиху Андрею Алексеевичу, на что он мне сказал: пишите заявление по поводу возбуждения уголовного дела, по факту такого оставлять нельзя. Ну вот я написала заявление, никто никакого уголовного дела не возбудил. Опять же, переквалифицировали часть первую на часть вторую. Ну, это, опять же, ничего, кроме того, что эта часть предусматривает изъятие собаки у хозяина. 30 січня відбулось перше засідання адміністративного суду, на яке господар пса не з'явився. Суддею було призначено дату наступного засідання. Воно відбудеться вже 5 лютого. Родина сподівається, що вирок суду буде на їхню користь. Батьки Софійки кажуть, в іншому випадку боротимуться до кінця. Хочуть тільки одного – відшкодування морального збитку. Адже дівчинці до повноліття необхідно буде перенести не одну пластичну операцію. Тільки на одному маленькому вушку було накладено 15 швів. На потилиці волосся так і не росте. А кожна собака, яка пробігає вулицею, викликає у малої неконтрольований страх. Та батьки сподіваються, що невдовзі душевні рани дитини загоїться, так само, як і фізичні. А правопорушник усвідомить свою провину. Складні часи можна перечекати, можна ігнорувати реальну небезпеку, можна не дивитися новин, а можна продовжувати займатися важливими і надихаючими справами, які приносять користь. Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» продовжує свою діяльність, долучаючи криворіжців до участі у важливих для городян ініціативах. 30 січня «Шелтер Плюс» анонсував відкриття нової виставки, четвертої цього разу фотографій Микити Бурбела, криворізького фотографа і дизайнера. Фотографував регулярно. С перерывами там, ну, участвовал в разных выставках, в несколько международных выставок, всеукраинские. Географія світлин, представлених на цій виставці, найширша – від Севастополя до Вінниці. У центрі жива людина з її примхами, радостями і незрозумілостями. Саме це підкупило організаторів виставки. Ми з ним познайомилися, і після того, як я дізнався, що він фотографує, і побачив знімки, ну, деякі із знімків, ми запропонували йому поучаствувати в виставці. Тут є й кольорові фотографії, і чорно-білі знімки, органічно вписані й оформлені в простір виставкової зали. Враження від цього найрізноманітніші. Нам потрібно це побачити з тої точки зору, щоб можна було побачити там цілісну картину, восприяти це повністю і можливість передати це іншим людям. Коли ти дивишся на простих людей в звичайних буденних ситуаціях, ти розумієш, що генії ведуть в звичайній житті також. І я вважаю Нікіту таким генієм фотографії, тому що він може зробити такий знімок, який не зробиш постановочні зйомки. Тут є ігра кольором, ігра якістю, тобто, ну, є роботи, які викликають дійсно справжні емоції. Це і біль, це і жаль, це і посмішка. Дуже подобається виставка, дуже, дуже душевно, дуже тепло. Общі впечатлення хороші. Ну, понравились мені три фото. У них просто є таке какое-то удивление, какой-то сюжет, который может зацепить. Організатори і сам художник по-різному оцінюють і прогнозують майбутнє своєї виставки. Це як піша для розміщення. Тобто, якщо людина захоче подумати, там, чого-то поискати, він там, ну, какую-то штучку для себе обнаружит. Ну, в принципі. А так, я, ну, не особо розстроюсь, якщо люди прийдуть і скажуть, та, це мені не подобається. Колись лідер гурту YouTube Боно сказав наступну фразу. Він сказав про те, що мистецтво має бути не тільки дзеркалом, в якому відображається стан суспільства, але ще має бути світлом в кінці тунелю. Я не впевнений на 100%, що Нікіті, який сьогодні презентує в «Шелтері Плюс» свою виставку, вдалося стати світлом в кінці тунелю, тому що більшість робот, вони сірі. І сірі вони не по кольоровій гамі, вони чорно-білі, а сірі, тому що вони відображають сіре життя. Але, можливо, комусь потрібно побачити дзеркало
І сподіваюся, що на якійсь зі світлин глядачі зможуть побачити і світло в кінці тунелю. Заходьте, дивіться, діліться своїми враженнями. До речі, зробити це можна до 2 березня, щодня з 15 до 8 вечора, окрім понеділка. Але виставкою, як виявилось, вечір у шелтері не обмежився. На його базі вже втретє проводять літературний вечір «Вінігрет». Молоді активісти, які не тільки зацікавлюють криворіжців літературою, а й підшуковують літераторів для виступу. Проведення таких вечорів вважають за необхідність. Прошлим літом була заведена скриня. Вона проводила літературні вечора. І, значить, після того, як вона закрилась, не було нігде таких вечорів не проводилось. І я совместно с Артеменко Викторием решили в столь чудном месте Шелтер Плюс проводить подобное мероприятие, чтобы выступали интересные наши криворожские литераторы, и они могли любым способом продвигать свое творчество в люд. Вінігрет на те й вінігрет ще дозволяє поєднувати прозу, музику та поетичне мистецтво воєдину. Часом це звучить органічно, часом не дуже. Але поділитися думками з приводу цього можна через «Добрий бутель» – оригінальну фішку цього літвечора. Я, коли виступаю, я дуже сильно прошу, щоб мене покритикували. Критика важна для поета, для писателя. И мы решили, что у нас критика будет анонимной. У нас ни один слушатель или писатель не выходит из нашей комнаты, не написав хотя бы одну критику. То есть это может быть либо критика, либо плюшки, которые вот именно и способствуют дальше развитию поэта. Деколи послухати, що таке молода криворізька поезія, можна дізнатися із соцмереж у групах з одноіменною назвою. Також там можна зв'язатися з організаторами і записатися на виступ. Таким був цей день і попередні вихідні. Завтра вже матимемо інші новини. З вами була Марина Куть. Бережіть себе і тих, хто поруч.